Портал «Слово і діло UA» ретельно контролює обіцянки усіх народних обранців, в тому числі тих нардепів, які потрапили до Верховної Ради через мажоритарні округи Полтавської області. Є там і обіцянки Костянтина Живаго. Зокрема, нардеп у своїх передвиборчих програмах неодноразово вказував на те, що буде всіляко сприяти розвитку шкіл і дошкільних навчальних закладів власного округу. Сказано і майже зроблено. Станом на зараз є підписання угоди з урядом Японії, внаслідок якого частина шкіл Гребінківського району отримає грант на власний розвиток. Так само народний депутат Костянтин Живаго допомагає школам з умеблюванням та укомплектуванням технікою. Тож, аналізуючи цю обіцянку, доходимо висновку, вона у процесі виконання.